Світова тенденція – кардіохірурги переходять від скальпеля до мікроінструментів. Це коли для складного втручання на серці не роблять масштабних розрізів, а через невеликі отвори, через судини доходять до серця. Такі методи в світі дозволили робити операції навіть тим пацієнтам, яким раніше доводилось відмовляти в лікуванні. Ірина Маркевич розповість. Сьогодні у Києві зірки світової кардіохірургії. Серед них – президент Європейської асоціації кардіоторакальної хірургії Маріан Дзембала. Легендарний поляк зробив тисячі операцій і пересадив десятки сердець. У Києві він презентує найновітнішу технологію у світі. На сленгу кардіохірургів – це операції ТАВІ. Через вроджену ваду, інфекцію чи вік у найбільшій судині людського організму – аорті – перестає правильно працювати клапан. Раніше людям після 80 років відмовляли у хірургії. Если мы хотим сделать меньше риска, то мы не делаем у 85-летнего нормальну операцію, тільки ми, кардіохірурги, кардіологи, робимо, наприклад, забіг ТАВІ. Сучасна операція не потребує розрізу груднини і великих доз наркозу. Через судину на стегні спеціальна система доставки несе штучний клапан. Між руками хірурга і серцем пацієнта 1,5 метра. Це філігранна робота на відстані. У потрібному місці протез розкривається і замінює зношений клапан. Через 3 дні пацієнт йде додому і живе у звичному режимі. Однак таке втручання надзвичайно дороге. Така операція у нас в Америці буде коштувати близько 100 тисяч доларів. Дорогий сам клапан і інструменти кардіохірурга. Вони стають все меншими. Ми переходимо до мікрохірургії, використовуючи нанотехнології. Кілька років тому в інституті імені Амосова таким способом урятували пана В'ячеслава. З бюджету на операцію виділили 400 тисяч гривень. У 81 рік він би не переніс традиційного втручання. Я не міг зжати пальці. А зараз я вже чую, що я можу. Після нього було ще 3 операції, але через ціну програму згорнули. І тепер таких операцій в Україні не роблять. Ми оперуємо відкритим способом, тобто методом з розрізанням грудної клітини. Так? Ну, а деяким, звичайно, людям похиловиком, хірурги, кардіохірурги, вимушені відмовляти. Доктор Дем'янчук відкриває секрет ТСН. Інститут серця готується до своєї першої заміни клапана без розрізу грудини. Професор Дзембала каже, у Польщі його пацієнти теж не в змозі оплатити таку операцію самостійно. Вартість втручання покриває страхова компанія. Це важливо, щоб пацієнт не платив за операцію. Страхова медицина є по то, щоб пацієнт не платив за операцію. Він вважає, якщо Україна з часом не запровадить страхову медицину, вітчизняна школа кардіохірургії буде пасти задніх, бо традиційні операції за допомогою скальпеля відходять на другий план, а нові технології коштують дорого. Ірина Маркевич, Владислав Конончук, ТСН 1+1.